Сабарівська гідроелектростанція. Збудована на околиці Вінниці, і раніше тут був старий панський млин. Однак в 1923 році його перебудували і відкрили на той момент потужну електростанцію. Сьогодні Сабарівська ГЕС є однією з найстаріших в Україні. На початку ХХ століття Сабарівська ГЕС забезпечувала електроенергію Вінницю. І це був знаковий момент для розвитку економіки міста. Ще одна із завдань дамби важливих – це регулювання підпірного рівня води. Працює 8 шлюзів і за потреби їх піднімають, аби спустити зайву воду і місто Вінниця було у безпеці. Після Другої світової війни було проведено реконструкцію гідроелектростанції та встановлено трофейні турбіни, привезені з Німеччини фірми Voith. Гідроелектростанція сформувала широке водне плесо, де полюбляють відпочивати містяни, називається Сабарівське водосховище. Кілька років тому його зарибили, тому побачити тут рибалок, які витягують собі рибку, можна досить часто. Через поєднання водного плеса, скель, лісів це місце називають Вінницькою Швейцарією.